спільно. Чому саме ви внесли цю правку? І вона ж суперечить закону про фінансування взагалі про суспільне. Я вже пояснював, я як народний депутат можу будь-які правки вносити, бо я є суб'єктом законодавчої ініціативи, так само, як і інші мої колеги. Враховуючи те, що сьогодні, на жаль, у нас дуже велика дірка в бюджеті саме на медичні, наприклад, лікування онкохворих за кордоном, наприклад, ДЦП діти, 100 мільйонів не вистачало, наприклад, кохлеарні імплантації, коли дитина вуханімає, чи до 6 років не зробити операцію, вона залишається вуханімою, а імплант коштує 600-700 тисяч гривень. І так далі. Тому я подавав правки, я, до речі, подавав дуже багато, не лише суспільне телебачення, а й повністю обрізати силовиків, обрізати так звану ДУСю, державну управління справами, і багато чого ще. Якісь врахували, якісь ні, це вже питання до бюджетного комітету. Але я вважаю, що, в принципі, ну, я не знаю такої практики, коли, наприклад, канал BBC там фінансується урядом, там я не пам'ятаю, чи Сполучених Штатів Америки, чи там Великобританії, неважливо. Тобто, на мою думку, будь-яке телебачення, радіо, мовлення має фінансуватися самостійно. Знову таки, я ж нагадаю. Ні, я нагадаю, у вас був мільярд в минулому році, потім, ну, у суспільному телебаченні був мільярд, йому надали ще мільярд. Було 2 мільярда, а зараз залишається, по-моєму, 1 200 000 000. На мою думку, це забагато. Так, тому, але там борги у суспільного. Ні, ну я розумію, що борги. Ну от якщо помирає дитина і борги у суспільного, ну хай суспільний йде працювати і заробляє собі гроші журналіст. Він також може заробляти. Правка суперечить закону про суспільне, де зафіксовано, що має бути 0,2. У нас, на жаль, в Україні, от коли державний фонд регіонального розвитку має бути певний відсоток, там він завжди менше, на освіту менше. Тому у нас вже, ну як сказати, така ситуація, як Тришкін кафтан, там де тонко, там і рветься. Я вважаю, що нічого страшного, навпаки, що це дуже добре, що журналісти будуть працювати, а не просто паразитувати на тлі держави під назвою Україна. Дякую.